У майстерні Artifact Forge. Сьогодні новий артефакт. Але щось із ним не так. На наліпці 48 вольт. Скоріш за все, брехня. Дивись уважно. Відповідь дасть лише мультиметр. Заміряємо. Зовнішній вигляд – одне, вимірювання – інше. Перша ознака проблеми. Вздуття – це вже не симптом, це наслідок деградації. Такий елемент нестабільний і потенційно небезпечний. Перегрів, коротке замикання, займання – це не страшилка з інтернету, це реальний сценарій. Перевіримо силові ключі. Подальша перевірка вже не має сенсу. MOSFET пробитий повністю. Не частковий збій, не деградація. Повний вихід з ладу силового ключа. Зовнішній огляд показує, навіть плата не та. Напиши в коментарі, які розбіжності ти помітив. 48 вольт – брехня. Батареї вздуті. MOSFET мертвий. Плата не та. 4 проблеми. Одне рішення – розтин просто зараз. Це не ремонт, це інженерія. Відкручуємо БМС, виймаємо збірку з батареями. Приділяємо увагу тому, що 2 банки вздуті. На початку відео це вже обговорювалося. Проводимо демонтаж БМС методом відпаювання дротів від контактів батареї. Наступним кроком проводимо демонтаж самих банок. Може з'явитися питання цього етапу. А можна було не розбирати? Можна, але не в випадку виявленого дефекту батарей. Будьте обережні, залишки нікелевої ленти дуже гострі. Очищаємо залишки нікелевої ленти. Залишки більше будуть не в нагоді та будуть заважати. Виміряємо напругу і внутрішній опір на всіх демонтованих банках. Для зручності використовую розроблений мною Toolkit. Полегшує зварювання і роботу з акумуляторами. Близько 20 мільйом та близько 4 вольт. Нормально. Резюме. 3 банки мають нормальний внутрішній опір та напругу. Матеріал не викидуємо, можна ще використати в легкому дій-проекті. Встановлюємо заздалегідь виміряні акумулятори. Не забуваємо про порядок в збірці 5S. Зварюємо збірку. Для зручності можна використати неодимові магніти для першої фіксації контактів. Як бачимо, неодимові магніти працюють, рішення життєздатне, можна рухатися далі. Повторюємо зварювання. Контакти мають бути саме там, де їм належить бути. Помилка не пробачається. Іскра – спалена стрічка, опік – стандартний набір наслідків неуважності. Встановлюємо нову BMS, розпаюємо контакти батарей. Ну от і результат. Перевіряємо за чек-листом виправлені 4 проблеми. На залишок перевіряємо заряджання батареї від прямого підключення блоку зарядки. Працює, відновлення проведено. Підписуйся, далі буде серія щодо акумуляторів.